Протягом 6 тижнів школярів безкоштовно навчатимуть мистецтво фотографії. У проєкті беруть участь 5 десятків хлопців та дівчат. Це діти-сироти та переселенці. Тут я планую навчитися, як правильно робити фотозйомки. Також побачу ілюстрації до нашого міста Миколаєва. Кіра Щербина розповідає, сама не дуже полюбляє фотографуватися. Найбільше подобається робити світлини того, що її оточує. Це погода та природа. Дуже люблю небо фотографувати. Так люблю ще фотографувати навіть якісь цінності, які подобаються не тільки мені, і моїм друзям. Проект «Музейна фотошкола «Час застиг в об'єктиві» реалізується у рамках програми «Малих Градів» від Інституту Гетте. Наш заклад приймав участь у конкурсі грантових проєктів під спільною назвою «Культ чи культура», і музейна фотошкола була серед переможців цього конкурсу. Буде проведено цикл занять для учасників фотошколи з основ фотомистецтва. Також будуть проводитися екскурсії по експозиції Миколаївського обласного краєзнавчого музею та по історичній частині міста Миколаєва. Що саме діти будуть робити? Будуть фотографувати музейні експонати, будуть фотографувати історичні пам'ятні місця нашого міста Миколаєва. У рамках презентації відбувся перший урок «Основи фотографії». Учням розповіли, як правильно тримати фотоапарат та будувати композицію. Навчали дітей, як правильно фотографувати на мобільний телефон. Обратили внимание, як держаться мої руки в этот момент. Когда я с вами говорю, мои локти в сторону. Когда я снимаю, мои локти прижаты к телу. По завершенню проєкту відбудуться 2 фотовиставки, у яких діти продемонструють результати навчання. Наталія Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.